Ми вітання, шановні телеглядачі. З вами черговий випуск програми «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас гість, я назву так, з прикордоння. Віталій Гаїна, громадський діяч міста Ямпіль. Вітаю вас, пане. Добрий день. Пане Віталій, дивіться, Ямпіль – місто, яке і район знаходиться на кордоні, місто, яке надзвичайно чудове, там бував не один раз, місто, яке, як і будь-яке місто нашої України, прагне до розвитку. Як би ви сьогодні охарактеризували ситуацію в місті і в районі? Чому я вас питаю? Тому що ви доволі популярний блогер, незважаючи ні на що, і ваше відео на Ютубі збирають тисячні перегляди. Можна, так? Я одразу відповім, скажу, з приводу слова блогер, воно мене, якби це до мене не відноситься. Комунікатор через інтернет. Так, напевно, що так. Так, я просто дуже переживаю за своє місто, раз. По-друге, я дуже хочу впливати на ті дії, які відбуваються в місті, правопорушення і тому подібне. На сьогоднішній день ми бачимо прояви уже, скажімо, фінальної стадії децентралізації, яка проходить в Україні. Да? І, відповідно, я не буду, ви знаєте, є такі політики, завжди говорять гарно, краснослівно, але важко доступно до простих пересічних громадян. Я буду говорити мовою для того, щоб було простою, щоб було зрозуміло простим жителям міста. По-перше, є багато не тільки позитивів в децентралізації, а також і негативів. Одні з негативів – це ті, що було масове скорочення кадрів, особливо в охоронній праці залишилась одна особа. Це я одразу кажу про ті сфери, які особисто я займаюся певними підприємницькою діяльністю, так? Я розумію, що людина, яка залишається в охоронній праці одна, вона не може проконтролювати законність, скажімо, тих осіб, яких беруть на роботу, працівників і тому подібне. Вона навіть не має права накладати штрафні санкції, вона просто веде роз'яснювальну роботу. Відповідно, одразу місто починає втрачати в бюджет надходження коштів. Це яким чином? Тим, що недобросовісні працедавці одразу беруть на роботу працівників, їх взагалі не оформлюючи офіційно. Інші мінуси – це ті, що, дивлячись на ситуацію, яка відбувається в моєму рідному місті, за що я дуже переживаю, наші очільники міста і району, на жаль, не несуть ніякої відповідальності за свої дії. В чому це проявляється? Це проявляється насамперед в тому, що є ряд правопорушень згідно тендерної документації. Ми з вами подалі, мабуть, поговоримо більш детально про такі речі. Так званий тендер «Прозоро», який існує зараз в майбутніх ОТГ, а також всі ті наслідки, які призводять до рішень керівників району. Одне із перших, я хотів би зауважити те, що за всю історію, скажімо, каденції нашого очільника міста, району, на жаль, вони не ведуть діалог з громадою. Що є саме найголовнішим – вести діалог з громадою. Пане Віталій, а яким чином має будуватися цей діалог? Є, скажімо так, певні речі неформальні, да? Є речі, які прописані в законодавстві, які оминути доволі важко. Так, вони ссилаються це все на те, що є прийомні дні, так звані, коли голова міста або району приймає громадян. Але я все ж говорю про масштабні речі. Ми живемо в часи високих технологій і в часи інтернету, коли урядовець навіть, знову ж таки, можливо, я забіжу наперед з ситуацією, яка склалась на Дністрі з паводком. В чому була проблема? В тому, що в нас завжди в країні ніхто ні до чого не підготовлений. У нас не підготовлені влада до зими, у нас не підготовлена влада до паводків. Але так трапилось. Відповідно, коли на таких речах піариться місцева влада, а не просто вирішує питання поступово, там, попланово, да, от, він же ж не був одноразово той самий паводок. Він йшов декілька днів, рівень води піднімався в Дністрі не на протязі доби. Відповідно, вони мали виступити перед громадою з допомогою інтернет просто ресурси і сказати, що шановні жителі міста, району, буде така-така-то ситуація, да, ми вас попереджаємо, а не відписуватися просто в соціальній мережі, там на сайті міської або районної ради. Тоді люди були б до чогось підготовлені. А так, дивлячись на ситуацію, коли жіночки, вибачте, біжать на городину і по коліно в воді викопують свою городину, спасають свої якісь там, скажімо, елементарно свої особисті речі, то це страшна річ. Тобі ж не попереджував ніхто, і максимум, що було, це приїхали урядники області, депутат, скажімо так, і просто походили по березі Дністра і поробили, скажімо так, селфі, да, для того, щоб пропіаритись. Насправді, ніякого плану, ніякої стратегії виходу з даної ситуації не було, а також запобігання того не було. От основна проблема. Люди знову ж таки, один із принципів децентралізації – це дійсно комунікація
очільників громади із самою громадою. А чи є наявні ресурси, які можуть допомогти цій комунікації? Однозначно. Розумієте, просто я виступаю, я такий, скажімо, категорично відношусь до місцевої влади і завжди кажу, що повинна молодь участвувати в житті міста. То, чого насамперед сьогодні, на сьогоднішній день немає. Якщо подивитися склад міської ради, ну, я поважаю вік, але 90%, які за 60 років, це не є нормальними речами. Це не є, скажімо, прогресивним, це не є позитивом для розвитку міста. Там мають бути як мінімум 80% молодих перспективних людей, які будуть напряму приймати участь. Добре, я просто згадую старий анекдот, коли один єврей скаже це Богу, що, Господи, всі поруч виграють в лотерею, а я ніяк не виграю. Боже, каже, ну, купи квиток лотерейний. А чи є ініціатива з боку громадськості до такого спілкування? Тому що, ну, можна скільки завгодно казати, влада не спілкується, але комунікація – це процес з двох сторін. Так, я з вами тут погоджуюсь, і навіть на моєму інтернет-ресурсі, скажімо так, в Фейсбуці, я неодноразово зустрічався з очільником міста напряму, де задавались конкретні питання, так як, скажімо, пан очільник не був до того готовий, але ми, як молодь, зібралися, да, і пішли до пана очільника для того, щоб він дав пояснення в тих темах, де ми бачимо зловживання владою або перевищення повноважень владних. Але, на жаль, ну, знову ж таки, ми все силаємося до того, що коли приходиш до урядника, тебе сприймають негативно. Чому? Тому що люба претензія на сьогоднішній день любій посадовій особі, яка займає перше місце в місті, вона є негативною, оскільки ти вчиш людей тієї формації, як правильно керувати, що таке закон про місцеве самоврядування, що таке взагалі нормативні акти, і як потрібно, скажімо, впливати на місто на законних підставах. Я повторюю, на законних, бо дуже багато існує претензій. Дуже багато існує претензій особисто в мене, а також моїх соратників і однодумців в тендерно-кошторисній документації, в тендерах взагалі як таких. Те, що влада, в принципі, узурпувала норму закону місцевого і перейшла на прямі угоди. Те, що я завжди казав, що це одна із складових корупційних схем. Дивіться, давайте пояснимо, що таке пряма угода і чим вона відрізняється від тендеру на ProZorro? Дуже просто. В тендері ProZorro – це здорова конкуренція. Здоровою конкуренцією ми називаємо той вид конкуренції, де буде приймати участь 3-4-5 підприємців, які будуть на рівних правах участвувати в даній тендерній програмі. Прямі угоди, на жаль, якщо провести аналогію, подивитися, хто заключає з міською радою прямі угоди, це одна і та ж особа, два прізвища. Я перепрошую, але ну, не може так бути такий збіг обставин. Може, вони висувають якісь умови такі гарні, що... Якщо ми візьмемо нашумівша, я вже неодноразово піднімав питання про реставрацію площаді номер 1 в місті Ямполі, де первинно тендерно-кошторисна документація складала 942 тисячі гривень, так? А тендер був заключений на 936. Я не вважаю, що це така економія здорової конкуренції була, так? Це більше формальність для якихось, скажімо, можливо, приховування договорняків, так званих, молодіжному сленгові. Я не можу представити. Пряма угода, вона обмежується якоюсь цифрою? Так, напряму. Вона, припустимо, якщо сума тендера буде 300 тисяч, вони для того, щоб людей, громаду, перепрошую, можливо ввести в оману, сума скидається приблизно на 0,3% від загальної. Бо ну, неможливо, щоб тендер був на 300 і на 300 був заключений договір. Тоді дуже багато виникає питань. Але я знаю багато підприємців, особисто я одразу кажу, я ніколи участі в тендерах не приймав і не збираюсь, це я заявляв відверто. Але я знаю багато підприємців, які мають насамперед обладнання, ресурс для, скажімо, монтажу того або іншого об'єкту. Але, на жаль, сьогодні чомусь тендери віддаються особам, які навіть не мають практично нанятої праці. Які беруть генподрядчик, бере в субподрядчик підприємців. Да, це дивна річ. Ну, це доволі така традиційна схема, вона не лише працює в Ямполі. Але потрібно ламати. Але й працює. Дивіться, Віталій, але ж, знову ж таки, ми повертаємося до діалогу і комунікації. Ви кажете, ми приходимо з претензіями. Чи приходите ви з пропозиціями? Тому що, можливо, людина не знає, да, про речі, які можна зробити корисні. Так, я з вами згоден. Ну, звичайно, критикувати всі можу, так? А що ти пропонуєш? От завжди виникає питання. Я одразу заявляв пану очільнику і голові адміністрації, що насамперед давайте зробимо рівні умови
для всіх підприємців в тендерних договорах, так? Щоб всі, не ображався ніхто ні на кого, щоб були рівні умови, було все законно і чітко. Але чомусь я не розумію, по яким критеріям влада не чує нас. Ну, можливо, є свої інтереси. Знову ж таки, я можу тільки констатувати факти по їх якимось діям або бездіяльності. Я вважаю, що це просто, ну, можливо, щось зміниться з приходом нової влади, да? Можливо, вона почне прислухатись. На сьогоднішній день немає діалога. Я вам одразу відверто скажу, що діалога з владою на сьогоднішній день просто немає, його не існує. Вона не йде з нами на діалог. Ну, я не можу примусити владу йти на діалог з громадськістю. Знову ж таки, я часто задаю це питання, тому що процес децентралізації і реформа місцевого самоврядування, вони не робляться. Реформа заради реформи, а процес не йде заради процесу як таковий. Має бути результат. Результат єдиний – покращення життя громади за будь-яких умов. Да? Знову ж таки, для якісної роботи потрібні якісні кадри, потрібно розуміння цими кадрами, що вони роблять, відповідальність цих кадрів. На сьогодні чи є така тенденція, що будуть якісні кадри, що люди отримують ті послуги, наприклад, в тому ж самому Ямполі, да, такі ж, як отримують у Вінниці. Я не маю на увазі там трамвай, тролейбус, да, чи газ. Здається, газу у вас також немає. Немає, немає. На Томашполі газ закінчився, на жаль. Це теж болюча тема. Але я зрозумів питання. Розумієте, ну, ситуація в одному закріплюється. В тому, що дійсно на сьогоднішній день, якщо ми подивимося, у нас існує теж офіс Прозоро, ну, в молодіжному сленгові знову ж таки. Він дійсно працює, да, дійсно немає черг. Ну, ну центр надання адміністративних послуг. Так, це дійсно плюс великий. Але в нас багато немає центральних офісів податкової, в нас відділення. Так як центральні офіси, вони знаходяться в Могилів-Подільському. У нас немає центрального офісу МРЕО, його немає. В апріорі його не існує в Ямполі, він перенесений в Могилів. От такі маленькі незручності. Знову ж таки, сфера медицини. Сфера медицини. Тут Бог милував нас. І я ще, вважаю, ще живе, так? Так, я вважаю, вона не тільки живе. Дивлячись на те, як обновлюються, скажімо, будови там і інструменти і тому подібне, да? То, в принципі, я скажу, що медицина не на найгіршому рівні, хоча є до неї теж питання, як і до любої сфери. Але це найголовніше здоров'я, скажімо, і воно в нас, в принципі, я можу відверто сказати так, воно в нас розвивається, я думаю, ще багато роботи, але знову ж таки потрібні свіжі голови. Ми повертаємося до тієї проблеми, що Савкові епохи і Савкові клани, ну, вони мушуть змінюватись в більш молодіжні розуміння, більш стратегічні мислення. От, про стратегічне мислення. Не один рік, я, господи, навіть боюсь сказати, мабуть, років вже, ну, 8 то точно, але, мабуть, 10 і навіть більше обговорюється питання будівництва моста Ямпіль-Касулуць. Насправді, ви посміхаєтесь, я думаю, що ця тема в Ямполі вже так, як яблуко, да, таке кисле, виглядає, але тим не менш, цей міст міг би стати стратегічним об'єктом для розвитку не лише Ямполя, а й Ямпільського району, тому що, ну, це полегшило б і торгівлю з сусідньою Молдовою, і я знаю, наскільки в Україні на Ямпільщині є що запропонувати нашим південним сусідам. Ось чому не вирішуються такі стратегічні питання, які дійсно є стратегічними? Знаєте, вони чомусь ці питання піднімаються виключно перед виборами. Чомусь так історично складається? Ні, ви знаєте, я пам'ятаю, коли діяло товариство «Дністер», сьогодні воно так менш потужно діє, з приводу транскордонного співробітництва, то навіть знаходили вже так, в процесі були знаходження грошей на будівництво цього від європейських партнерів. Тому що це Європа також в цьому зацікавлена, тому що зрізається великий шлях з балканських країн. Транзита. Там. Мало що, пару сотень кілометрів для фури – це великі гроші. Так, але ви знаєте, я так, ну, насамперед, я кажу, знову ж таки, я часто спілкуюсь з громадою, навіть люди самі підходять, і одразу питання моста, воно вже викликає посмішку. Тому що люди втомилися, всі про це говорять, який би урядник області не був би, при якому би президентові завжди піднімалось питання моста. Я не розумію, чому воно так тормозиться, скажімо, да? Хоча, як ми всі знаємо, Унія Європейська, а власне Євросоюз на 70% був готовий фінансувати будівництво даного проекту. Чому з української сторони такі моменти, я не знаю. Причому всі графіки показують, що
це просто необхідний ресурс. Він би став би просто незамінним ресурсом. Одразу місто би віджило, одразу б економіка була б на високому рівні. Причому ми знаємо, що в Могилєві, в Могилєво-Подільському, перепрошую, немає транзиту, там пішохідна. Постільки в випадку аварійності, якщо я не помиляюся, він є аварійним, то призупинений транзит транспорта. Але це питання, напевно, політична воля. От коли буде політична воля на найвищому рівні? Політична воля, але потрібна і настирливість громади. Не тільки від громади все залежить. Я кажу, ми вибираємо урядників і ми вибираємо депутатів. Вони представляють наші інтереси в громаді, так? Не може кожен житель кричати, я хочу міст. Ми всі його дуже хочемо, але пан урядник району і міста має теж за це постійно боротися. У вас є народний депутат України. Є. Я вам скажу відверто, недавно була зустріч народного депутата України в місті Ямполі, хоча дивно про це ніхто не чув, тому що скажімо, було 8 чоловік в залі, це є в інтернет-ресурсі міської ради. І це дивна назва спілкування пана Вацака. Одразу скажу, це наш депутат, від нашого району, від нашого регіону. Але зустріч і спілкування з виборцями в кількості 8 чоловік, це якось принаймні несерйозно. Людей мусили принаймні попередити для того, щоб ми висказали свою з точки зору молоді, молодь висказала б свою точку зору. Люди похилого віку би прийшли, якісь там, можливо, питання, претензії там. Я не знаю. Не була не запропонована зустріч нікому. Ніхто, в принципі, не знав про цю зустріч. Ми дізналися тільки про те, що там народний депутат на майбутніх виборах відповів на те, що він підтримує нинішнього діючого голову міста, на голову ОТГ. Максимально в чому проявлялась суть тієї зустрічі. Пане Віталій, знову ж таки, ви кажете про молоду команду. Недостатньо зібрати лише команду, потрібно працювати. Тобто команда має приходити на будь-який діалог, на зустрічі з якимось конкретним планом. Чи є він розроблений на папері, чи в електронній якійсь формі, і чи можна з ним ознайомитися? Одразу скажу, що ми, коли, припустимо, мої однодумці, і я також, коли ми робимо якийсь стратегічний план на майбутнє нашого міста, ми маємо створювати пункти того, чого не робить місцева влада. Перше, насамперед, це ми повинні давати собі відповідальність. У нас є та команда, власне, щоб не получився прецедент нинішньої влади, коли до влади дійшли, а команди, на жаль, отої відчайдушної такої, розумієте, одного організму немає. Тут багато питань, і один із пунктів, я одразу кажу, я вже неодноразово повторював владі, громада, майже вся громада і весь район знаходиться на покладах Пісковика. Про нього знає вся Україна, це не є щось таке, не тайна мадридського двора. І якщо ми будемо відверті, це тим, чим я займаюся, я знаю, що наш Пісковик купує за кордон, вся Україна, і поклади його просто колосальні. І після виборів майбутнє ОТГ ми розуміємо, що всі надра, вони являються власністю ОТГ, і при допомозі георесурса або тому подібне, можна зробити на підставах комунальної власності, скажімо так, власності громади, видобуток власне цього пісковика – це колосальні кошти, причому є люди, які знають прекрасно, як обробляти цей матеріал, щоб збільшити ціну вартість не блочної сировини, а готової продукції. Але, знову ж таки, це можна було зробити ще до нас, ще до, скажімо, ще тої старої влади. Але від цього потрібно бажання. Як бажання немає, але, ще раз повторюю, це одне саме цінніше, що є в районі. Це поклади Пісковика, які вся Західна Україна купує. Знову ж таки, повторююсь, Німеччина, Дортмунд, Германія, по всій Німеччині ми розвозимо його, розумієте? Вроцлав майже на 90% з ямпольського пісковика. Про це хтось колись чув? Був Вроцлав, відверто кажучи. Бачите? Не було табличок ямпільський пісковик. І тому я вважаю, що це треба дивитися, де ми можемо уже завтра заробляти для громади ті необхідні кошти для розвитку тієї громади. Не робити так, як завжди. Ми привикли жебрацтвом займатися. Ми завжди просимо. У нас навіть в місті, якщо я не помиляюсь, 18 мільйонів – це своїх доходів, бюджет, так, надходжень, власних надходжень, і 12 мільйонів субвенцій. Просто в суму вдумайтесь. Ми до сих пір живемо, скажімо так, на жебрацтві. Ми просимо. Для чого просити, якщо в нас є своє? Ми просто можемо взяти те своє і зробити з нього
кошти, причому кошти, які, завдяки яким буде громада процвітати. Добре, от взяти своє дуже таке питання цікаве, тому що у нас дає якісь поклади чи природні ресурси, завжди з'являються два види діяльності. Одна легальна, інша нелегальна. Так. Ми знаємо це і по донецьких копанках, і по бурштину на Житомирщині та Волині. Я думаю, що ця проблема є і в Ямполі. Чи можна тут навести контроль? Знаєте, я вчора робив свій, знову ж таки, новий запис. Я знову вкотре вже заявляв, що в нас є декілька тільки легальних кар'єрів. Причому в них нема ліцензії на добичі плитняка, так званого, який реалізовується по всій області і по всій Україні. Звідки спливає той плитняк? Ми прекрасно всі знаємо, що він спливає з Ямпільщини. І, власне, з тих самих копанок, аналогів донецьким копанкам. Але ж про них знають люди. Про них всі знають. Але це ж більше питання до правоохоронних органів. Я, от особисто я максимум можу заявити про те, що навіть в тендерах районної ради використовується плитняк, хоча де-факто і де-юре ніхто не має ліцензію на добичу того плитняка. Дивний момент. Так. Тобто добувають грубий камінь, да? Так, в нас є дозвіл на блочну сировину, на той, власне, який не уступає граніту, але в нього є великий плюс, що він не має фона радіаційного, він не фонить. Це цікаві варіанти бувають. Знову ж таки, про молоду команду, про команду молоді. Які перші кроки має зробити? Неважливо, да? Все одно відбудуться вибори. Прийде молодь, прийде люди похилого віку, прийдуть досвідчені, прийдуть недосвідчені, але з бажанням. Люди, які перші кроки, на вашу думку, потрібні для Ямпільщини? Ви знаєте, по-перше, мене одне, що, скажімо так, ображає в міській владі, це те, що коли немає недостатньо коштів в бюджеті, у нас максимум, на що вистачає мізків, це щоб збільшити податки на землю для підприємців, податки для громади і тому подібне. Оце один момент, що ми не маємо, якщо нам не вистачає коштів, ми не маємо забирати останнє. Дуже багато проводять порівняності децентралізації в Польщі і тому подібне. Але якщо провести аналогію, я працював в Польщі не один рік, і я прекрасно розумію, що 80% економіки Польщі складається, власне, з пулки, так звані ЗОО, да? Які є на кшталт нашим ФОПам. Але ж, якщо ми так порівнюємо цю децентралізацію з Польщею, то давайте зробимо однакові правила гри. Давайте тоді підприємців підтримувати, давайте тоді ми зробимо кредити в 2,5%, але ніяк не 30%. Це доволі важко. Ну, це доволі важко, але розумієте, оці питання, які першочергове, це ж те, я кажу, просто сісти, заспокоїтись всім, не ділити ті крісла, як я завжди кажу, да, там, бо тому що, як показує практика, команда при приході до фінішу починає розбиратися, хто яке крісло займає. Я вважаю, що все рівно на 30% в майбутньому ОТГ мають бути люди зрілі. Що це означає? Люди досвідчені. Є багато позитива в зрілих людях. Те, що їхній досвід і тому подібне. Але не в схемах. Знову ж таки, цей момент ми забираємо. Це також досвід. Це теж досвід, але не в тих схемах. І знову ж таки, повинні просто всі вести діалог. В діалогі завжди породжується істина. Якщо ми подивимося, що у нас є, у нас дуже багато земель запасу. Дуже багато. Це найболючіша тема в тому, що будь-який депутат-підприємець, який хоче піти в міську або в майбутнє ОТГ, зайняти свій пост, на жаль, 99% – це виключно для лобіювання своїх інтересів. Чому так відбувається? Давайте на законодавчому рівні заборонимо депутатам лобіювати свої інтереси, своїх підприємців і тому подібне. І, можливо, не така черга буде в ту міську раду. Можливо, більше буде простих людей. Як свідчить досвід, ці закони завжди доволі легко обходити. Ви ще заторкнули надзвичайно цікаву тему. ОТГ – це не лише спроможна громада там утримувати школу, надавати послуги. Чи може ОТГ займатися економічною діяльністю? Тому що інакше, субвенції – це гарно, але колись вони можуть і закінчитися. Я одразу кажу, що оцей проєкт ідеї з розробкою кар'єрів, які будуть комунальні власності, так, він є не тижневий. Ми це прекрасно розуміємо. Є бюрократична система, яку потрібно подолати. Але якщо ми її вже почнемо сьогодні, то через півроку ми будемо мати результат. Але якщо нічого не робити, а просто обкладати податки фермерів, яким і так, скажімо, на сьогоднішній день не так солодко, обкладати податки за землю підприємців, то подібно, це тимчасовий ефект.
Ну, це ефект доволі такий сумний, тому що людина, яку починають обкладати додатковими податками, вона просто йде в тінь. Ми вже це бачимо. На жаль, я відверто скажу, в своїй сфері діяльності 80% обробників каменю в Ямпільщині в тіні повно. Ну, таке запитання. Скільки вам потрібно заплатити коштів, щоб виплатити людині 100 гривень, наприклад? Ну, давай. Гривень 150-170? Приблизно так. Якщо працювати в світлу? Так, так. Так. І виходить, що, припустимо, я як працедавець або будь-який інший добросовісний працедавець, який платить податки за найняту працю, це все падає на собівартість кінцевої продукції. Ми не можемо конкурувати з тими, скажімо так, нелегальними обробниками каменю. І причому проблема навіть офіційних декількох кар'єрів, декількох, у нас не 10, не 20 кар'єрів, на все є два кар'єра легальних. Повторюємо, легальних, які мають дійсно всі документацію на видобуток каменю. На видобуток, не на розвідку, не на геолокацію, а на видобуток. І вони теж не можуть сперечатися з тими копанками, які продають втридешево, розумієте, ті блоки, які добувають, і при чому. Ну, я не думаю, я вже піднімав питання і гравійних кар'єрів, у нас їх теж дуже багато. Ну, чомусь влада про це не бачить. Про це бачать люди по переглядам в інтернеті і тому подібне. Але це не є конструктивний підхід. Результат мусить бути. Або їх мусить закрити, когось покарати. Так? Проблема на сьогоднішній день нелегальних видобутків кар'єри і тому подібне, це, на жаль, нема відповідальності. У нас ми живемо в епоху якихось або договорників, або ще чогось, але відповідальність ніхто не несе. Якби правоохоронні органи місцевого розливу, скажімо так, покарали хоча б одну особу, яка нелегально добуває надра землі, і ми б це побачили як громада, я думаю, що всі 19 потім би зачинились. Принаймні на деякий час. А може б вони сказали, ху, одним менше. Ну, ви розумієте. Конкуренція зменшується. Потрібно завжди в позитив дивитись і стратегічно мислити. Я все ж таки хотів би вірити в те, що при зміні правоохоронних органів Ямполі, а вони, начальники, міняються чомусь останній раз дуже часто, так як і голови адміністрації, як показує практика, можливо, щось і зміниться на краще. Хотілося б до виборів. Ну, враховуючи, що вже з наступних виборів голів адміністрації як таких не буде, але тим не менш, знову ж таки, не буде голів адміністрації, це величезну відповідальність покладає на керівництво майбутніх ОТГ, тому що вони будуть створювати виконкоми, вони будуть створювати відповідне управління. І знову ж повертаючись до мого питання про кадри. Чи є сьогодні кадри для цих структур? На жаль, я відверто вам скажу, що один в полі не воїн, да? І дійсно є, ну, я думаю, що будь-який політик в регіоні скаже так, процитує те саме, що дійсно величезна проблема. Величезна проблема того, що вся молодь, яка має освіту, вона старається або виїхати за кордон, або переїхати в місто. Це є найболючіша проблема, і, на жаль, нічого не можемо з цим здіяти. Це може тільки зацікавити, на жаль, заробітна плата, оплата їхніх послуг. Ми не можемо просто з міста викликати людину, яку ми знаємо, що вона являється спеціалістом, і, вибачте, дати йому мінімальну заробітну плату. Ну, дивіться, але ж є на Ямпільщині, ну, я переконаний, що є якісь фінансові структури, якісь структури, які, ну, вважають цей край базовим для себе, да? Назвемо це так. Вони ж в першу чергу мають бути зацікавлені в тому, щоб район процвітав і їм легше буде працювати. Я вам скажу відверто одну фразу. Щось зміниться тоді, коли будь-який інвестор, а їх є дійсно, ви праві, будь-який інвестор, коли прийде до пана урядника в кабінет і запропонує бізнес-проект, і якщо пан урядник не скаже, а що я з того буду мати, то можливо тоді щось і зміниться. А до того етапу, коли інвестор хоче вкладати в ваш регіон кошти, в любе майбутнє ОТГ Вінницької області або всієї України, і його так будуть зустрічати, я знаю, що це так, бо я спілкуюсь в колі підприємців, скажімо так, і це одне, що ображає, коли перше питання – що я з того буду мати? Давайте. Ну, питання правильне, я б сказав би. Але не я, а що з цього буде мати громада, що з цього буде мати. Так. Звичайно, ніхто не проти, якщо громада процвітає, щоб людина собі там 300% премії, наприклад, виписувала, ну, образно кажучи. Так, ну, з плюсами маємо брати мінус, а не з мінусами. Як мінус. Кажуть, ворувати треба з прибулі, а не з убитком. Так, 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 це основна проблема.
Ну, я одразу кажу, і наш край зацікавлює інвесторів. Це неодноразово я навіть бачив, приїжджають урядники різних регіонів, які купують нас через бюджетні організації, пісковик, який потім він, скажімо, кладають доріжки у Львові, Закарпатті і тому подібне. І вони завжди дивуються, а чому в Ямпільщині немає отого обличчя, що, на чому ви знаходитесь, поклади, чому немає, крім пам'ятника, і там з тим пам'ятником багато питань, кому він був поставлений і на кого він схожий, але чому немає тих виробів, чому немає скульптур, чому немає пісковика, навіть якщо ми використовуємо, то він, на жаль, не той якості. А чому б не використати як рекламу ту ж саму Бушу, де постійно проходять пленери скульпторські, які працюють з тим самим пісковиком? Так, я вам скажу, що не тільки Буша, на сьогоднішній день Велика Кісниця є центром, скажімо так, зеленого туризму. Я здивувався, я познайомився. Місця чудові. Так. Але знову ж є такий сайт «З міста в село». Якщо ви подивитесь, я раджу всім зайти на такий сайт і подивитись, як молоді хлопці переїхали з міста Києва в Велику Кісницю. І що ще зараз відбувається знову з Великою Кісницею. Там вночі, коли знімають з дрона, так, це просто Лас-Вегас. Я просто раджу подивитись. Я раджу подивитися на те, як хлопці започаткували екопродукти, як вони вирощують огородину, овочі і ягоди. Вони розвивають те село, в якому вони народились, хоча вони жили в Києві. І от немає, знову ж таки, я повертаюся до того поняття патріотизму, яке на сьогоднішній день знівечили, розумієте? Бо патріотизм – це не тоді, коли ти кричиш голосно «Слава Україні» і тому подібне. Патріотизм – це ти, коли живеш в своїй державі, виховуєш своїх дітей, тут при любих обставинах економічних, да? Виховуєш цих дітей, людей, справжніх громадян цієї держави. І розвиваєш свою країну, а не будучи за кордоном. Ну, там завжди легше бути патріотом, тому що там все стабільно. Я раджу всім. Там не зовсім стабільно. Так, але порівняно з нашою ситуацією. Там незрозумілі правила гри, принаймні. Так. Ну що ж, я дякую вам, пане Віталій, за розмову. Думаю, ви ще будете гостем нашої програми не один раз. І нагадую, шановні телеглядачі, що сьогодні гостем нашої програми був Віталій Гаїна, громадський діяч міста Ямпіль. До побачення, нехай щастить.